Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Редмена. Сьогодні відео буде про несправності системи очистки води. Ось у мене такий фільтр, фірма неважна, обратний осмос. Несправність полягає в тому, що він в новому, я думаю, такої несправності не має бути, якщо його перевіряють перед продажею цьому фільтру, то що в мене вже років 10-15, я його не використовував останніх декілька років. Зараз ось роблю вдома ремонт і вирішив його запустити. Купив, поміняв в ньому ось повністю всі картриджі, але замітив таку неполадку. Тобто її, в принципі, ви зможете і не помітити, але як її побачити? Тобто, якщо у вас всі крани перекриті, і подивитись на лічильник води, якщо у вас встановлений, то він буде потрошечку показувати проток води. Тобто в цього фільтра система зроблена так, що ось мембрана обратного осмоса, тобто нормальний режим її роботи, вона коли пропускає, фільтрує через себе воду, набирає оцю ємність для запасу води. Працює автоматична промивка. Тобто йде зброс в каналізацію. У мене от зараз все розобране. Зараз я вам покажу. Ось трубочка. Ось зараз водичка, дивіться, не біжить. Як тільки ми почнемо набирати воду, ось з цього крана він зараз теж знятий. Я його так в каналізацію встромив, бо це нові труби я поставив. Вони чистюсінькі. Ось з цього краника, той, що монтується в стелешню, якщо ми починаємо набирати воду, то з цієї трубочки промивки починає бігти вода. Вона біжить до тих пір, поки ми набираємо воду і поки потім поповнюється запас води через фільтр в цій ємності. Тобто, як вона перевіряється? Якщо у вас все працює нормально, то має бути як зараз. У мене ця ємність заповнена, з чорної трубочки водичка не біжить. Ось зараз я вам постараюсь показати. Ось ми достаємо трубочку. Звісно, невдобно однією рукою. Ладно, зараз трошки наповно біжить. Ось я відкриваю зараз кран оцей подачі води і відсюди побіжить водичка. Ось, пішла вода. Я одразу виключив і промивка перестала бігти. Тобто, якщо у вас з трубки промивки осмотичної мембрани біжить постійно вода, це вже не неполадка. Вона може бути через те, що забиті оці перші касети, перші ступені очистки. Тобто в системі менший тиск, що треба, і він не може перекрити ось таку тему. Це 4-ходовий клапан. Якщо він не може її перекрити, з трубки промивки вода буде бігти постійно. Це касети. Також може бути проблема в самому цьому 4-ходовому клапані. Я зараз, в принципі, ремонтувати його нема сенсу, ви його не поремонтуєте, тому що на нього запасні частини не продаються. Я покажу, як він виглядить і в чому неполадка, тому що я свій на днях ремонтував, розібрав його, продіагностував, що він несправний. В принципі, це і так було зрозуміло, тому що я оці картриджі всі повністю поставив новенькі. Зараз ставлю на паузу, розберу, покажу, як він виглядає всередині. Так, ось я розкрутив ці 4 гвинти. Відкриваємо наш клапан. Ось дивимося. Так, працює він отак. Ось у нас іде, дивіться, одна магістраль. Ось. Вход трубки, вихід. Ось теж вход, вихід. Ось одна магістраль, ось друга.
І ось, ну, наприклад, ось ця нижня магістраль, коли ми закриваємо кран, в ній підвищується тиск. І ось цей ось поршеньок давить на ось цю мембрану. Давить на цю мембрану і перекриває ось цей отвір, перекриває ток води. Тобто можуть вийти з строю мембрани або ця, або ось під цими, ну це не то, що навіть поршеньок, а такий толкатель називаємо. І ось нижня мембрана. Я не знаю, на камеру буде видно чи ні. Зараз я подивлюсь. Ось все видно. Ось бачите, ось один отвір прорваний. І ось ще один маленький. Ось. Тобто, коли я перекриваю кран і набирається повний бачок води, ця штука не срабатує. І в мене текла постійно вода. І крутив лічильник. Ну як крутив? Я його одразу це помітив, вичислив цю несправність і замінив. Ремонтувати його нема сенсу, самі ви його не заклеїте, це нічим адекватно. А запчастини не продаються. От. Ну, коштує воно недорого. Ця штука коштує, вчора заказав, сьогодні приїхала, 300 гривень. От. Також хотів ще один момент показати. Ось в мене всі нові картриджі. Ну, на старих було таке саме. Ну, він так і продавався. Я його купляв реально років 10 назад, а може 15. І вибираючи оцю запасну мембрану, ну, 4-ходовий клапан, я звернув увагу на сайті, що продаються ще такі фіксатори, ось синенькі такі. Ну, воно виглядає зараз, спробую зняти одною рукою. Отака подковочка. Ой. Ось така подковка. Вона вставляється от в ці бистроз'ємні роз'єми і не дає йому натиснутися. Тобто, як воно працює. Оцей фланець невеличкий нажимаємо і трубочка витягається. І виходить, він в мене до цього працював все окей. Ну, це його почав тягати туди-сюди, переставляти, бо зараз буде ставитися в мене нові меблі, всі діла. І почав займатися оцим. Ну, щоб уже його продіагностувати, перевірити, чи нема протечок. І виходить, поки я з ним возився, включив до системи на днях. Ну, помімо несправності 4-ходового клапана, з одного з оцих шлангів побігла вода. Тобто він десь там притиснувся і шланг трошки вийшов. Тобто воно десь, ну, ви ж його вставляєте зазвичай під мийку. Ну, місце там обмежене. І можна десь случайно притиснути і буде потоп. Ну, тільки що мені цікаво, чому ці флажочки захисні продаються окремо. Чому їх не було в комплекті, коли я купляв. Ну, допустим, 15 років назад, може, воно отак продавалось. Ну, зараз вони в продажі вже є. І я заказав оці нові касети, і вони з оцими бистророз'ємними роз'ємами. Цих флажочків теж не було. Так що зверніть увагу. Вони стоять небагато, ну як небагато, на одному сайті я дивився, вони були по 5 гривень. Іншому на офіційному дилера я купляв, ну вірні, у виробника я купляв запчастини на цей фільтр. Я їх купив всього лиш по гривні. Я їх одразу взяв, ось бачите, вони в мене зараз на всіх роз'ємах, тупо на всіх. Так що ось такі от діла. Так що кому допомогло моє відео, або просто сподобалось, пишіть коменти, задавайте питання, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення, до скорої зустрічі.